Карпатах 6 днів спочиваємо в дню суботнім, в котрім сонце воскресні. Дню суботнім, дню радощі, найспанявши з шести дні. Малий Гарсе, дзеці Божі, ти отвіраш небес джві. Бог наш Створця в своїй мудрості дав нам день, пам'ятний день, аби так, як Он відпочив, чоловік теж відпочив він. Шість днів ми працювали, потім час до праці дан, але сьогодні треба święcić, так як постановив Пан. В давнім раю Адамові дзień ten розкошу був, і за часов патріархів чоловік теж тим щастям жив. Христос певний учнєві щирі дні суботні теж, єшні шу каж Богославість, дінь тим за.